Гарна панорама, правда? От таке воно нічне життя у Львові. Йдемо далі. Всі потім будуть думати, а як він так з висоти зняв, як він так піднявся. Отак. Взяв, піднявся і зняв з висоти. Вулиця братів Рогатинців. Таке враження, що потрошки-потрошки в центрі світло з'являється. Вже половина десятої минула, та, то вже так добре, як половина десятої минула. А, ми вийдемо. На Старий Єврейську. А, звідти на Площу Ринок. Хоча осінь, але бачите, тепло, жарко. Понад 30 градусів, вересень має бути теплий. І Стара Єврейська, та її частина, де найбільше твориться розпуста і двіж. Світло з'явилося, але бачите, генератори ще не всі встигли виключити. Вулиця Галицька. Песик гуляє в центрі ввечері.
онлайн, за морозом черга. Не то, щоб я рекламував то морозиво, але черга. Починається розходження людей з центру. Якби було більше світло, було б краще видно. В центрі сьогодні реально темно, бачите, так темно, що аж ведмеді ходять. Це в Росії ведмеді з балайками, а у нас просто ведмеді ходять. Є цей один ліхтар, біля якого буде трошки світліше. Так, ну, вибачте за такий жарт, скажуть сексизм, звичайно, але я вже в Трускавці так помітив. Завжди такий ресторан. Ну, сидять так 10% чоловіки, 90% жінки разом з ними сидять, довольні. І ще це, я пам'ятаю, одна розказувала. Нам повезло, бо ми з Анькою, Олькою були, з нами ще був один пацан, а решта були без пацанів. Ну то зараз у Львові так то саме, все те саме, але до чого я вів? Це за столиками основний склад, і ще на лавочках, оце ми теж могли бачити. Лава запасних. Там 100% жіночий склад на лавочці, лава запасних. Ой, але я вже казав, так завжди не буде, так завжди не буде. Ти стрімиш? Ні. Я ж не стрімлю, справді. Бібліотека, між іншим. Ні, лінивий пес. Бібліотека не тут, але... Чим відрізняється лінивий пес від цієї бібліотеки, яка тут знаходиться? Та нічим. Ну все, от бачите, Сан-Себастьян теж закривається. Ай, нам майже вже пора. Тому бай-бай. Бой-бой. Good night. У мене буде все добре.